У Вінниці розпочалась реєстрація на отримання багатоцільової фінансової допомоги для вимушених переселенців. Міжнародна гуманітарна організація Care Ukraine за підтримки Департаменту соціальної політики Вінницької міської ради розпочинає реєстрацію на надання багатоцільової фінансової допомоги для внутрішньопереміщених осіб, які тимчасово проживають у Вінниці. За дорученням міського голови Сергія Моргунова у центрах надання адміністративних послуг було виділено додаткових 6 робочих місць для реєстрації фінансової допомоги ВПО. Отримати грошову допомогу можуть переселенці з 10 областей, а саме Донецької, Дніпропетровської, Запорізької, Київської, Луганської, Миколаївської, Сумської, Харківської, Херсонської та Чернігівської. Зареєструватися можуть тільки внутрішньопереміщені особи, які проживають у Вінниці, та останню грошову допомогу від міжнародних організацій отримали до 1 квітня 2023 року і відповідають наступним критеріям. За вчорашній день було прийнято понад 120 таких осіб, і така, знаєте, є кількість людей, цільова така група – це одинокі люди, люди, яким більше 60 років, це особи з інвалідністю, це багатодітні сім'ї. Тобто є перелік певних категорій, яким ця допомога буде надаватися. Допомога складає розмір 2220 на одну особу, і вона мала виплачуватися впродовж 3 місяців. Але пріоритетом цієї міжнародної організації є те, що сама допомога на одній особі, вона виплатиться цілою сумою за 3 місяці. Тобто відразу надійде на рахунок 6660 гривень.